Щороку ми з нетерпінням очікуємо настання весни. Прокидається від зимового сну природа, тішить нас яскравим сонячним промінням, розкішним первоцвітом, щебетом голосистих володарів піднебесся. Разом з тим, весна оголює і всі наші проблеми, які, до речі, створюємо собі самі. Як любив казати один із класиків, факти – річ уперта. Тому, озброївшись відеокамерою, наша знімальна група вирушила в екологічну мандрівку, аби зафіксувати факти недбалого, а точніше варварського ставлення до природи та навколишнього середовища. Свій екотур розпочали з центральної частини Тернополя. Ось візитна картка нашого міста – залізничний вокзал. А поруч – зупинка громадського транспорту. Не кращу картину побачили ми і на вулиці Львівській, у лісосмузі неподалік церкви Вознесіння Господнього. Дійшли вже до того, що своїм безкультур'ям оскверняємо навіть Божі храми. Тут і пластик, і пластикові пакети, і одноразовий посуд, і пляшки, та інший непотріб. Ну справжнісінький сміттєвий клондайк. Та чи задумуємося над тим, що залишаючи після себе побутові відходи, отруюємо довкілля? Адже більшість з них є надзвичайно токсичними і мають тривалий термін природної переробки. За даними наукових досліджень, звичайна газета перегниватиме 2-3 роки, недопалок цигарки – 10-11, консервна банка – від 120 до 150 років, поліетиленовий пакет – майже 200, а пластикова пляшка – усі 500 років. І таких засмічених місць у Тернополі, як кажуть, хоч греблю гати. Те, що відбувається на його околицях, взагалі не вписується в рамки здорового глузду. Мандрівка Миколинецькою та Подільською вулицями взагалі шокувала. Прокоментувати ситуацію можна лише безконечним. Поруч з Миколинецьким кладовищем майже на 2 гектарах розкинулося справжнісіньке сміттєзвалище. І влаштував його не будь-хто, а Тернопільська міська рада, яка навпаки мала б слідкувати за дотриманням чистоти довкілля. Що зрештою і робить, але тільки на словах. Нам вдалося піймати, так би мовити, на гарячому водіїв, які саме завезли вуличний змет на територію біля кладовища. Я привіз вуличний змет з дороги, з міста. Так, а хто вам сказав, що туди його везти? Та ж як, керівництво. Ми прибираємо місто. А возити маєте сюди чи на Малишів? Сюди, на Малишів, ці кульки отакі, о, знаєте, а землю таке ось сюди. Зараз друга машина прийде наша. Це обочини, вон на мостах ми збираємо. Обидва водії переконували, що вивозять сюди лише вуличний змет. Постає логічне запитання, звідки тут гори побутового та будівельного сміття? Що ж до останнього, то в шляховому листі водія чорним по білому було записано, що перевозить він не вуличний змет, а будівельні матеріали, згідно з розпорядженням МШРБУ, яке є підрядником управління житлово-комунального господарства Тернопільської міської ради. Факт порушення земельного та екологічного законодавства зафіксували фахівці обласної екоінспекції. Зараз ми стоїмо на земельній ділянці, яка знаходиться поблизу Миколинецького кладовища. Бачите, як вона виглядає. На цю земельну ділянку Тернопільської міської ради офіційно ніякого рішення немає про це. Перевізники, ті, що збирають вуличний змет з території міста Тернополя, вони сюди його возять. Фактично, місця, куди возити, Тернопільська міська рада не вирішила. Все, що вони завозять сюди, це все є незаконно. Недавно ми провели перевірку Тернопільської ради, фактично зафіксували машину. Вон ще одна машина якраз їде від комунального підприємства міст «Шлях Рембут», яка звозить сюди вуличний змет. Це місце сюди возити заборонено. Разом з вуличним зметом, звичайно, сюди потрапляють і всі багато дуже побутових відходів. Час від часу працює екскаватор, вони це все перегортають і потім очі людські не бачать, що тут творилося далі. За фактом незаконного використання Тернопільською міською радою земельної ділянки, екологами складено акт перевірки. В Тернопільській раді ми знову ж таки вкотре і не в перший раз надсилаємо припис, видаємо припис щодо заборони вивозу сюди вуличного змету. Ще в 2013 році Тернопільська міська рада нам відписувала, що на цьому місці, щоб запобігти завозу туди і сторонніми особами, і
самої міської ради було встановлено шлагбаум. Зараз на даний час цього шлагбауму нема. Доступ до ділянки вільний, звозять. І, по-перше, економлять, напевно, що гроші. Фактично, бо Тернопільською міською радою вивозяться побутові відходи, і фактично той вуличний змет мав би вивозитись на Малишівецьке сміттєзвалище. З цілею економії коштів, напевно, сюди не гласно вони вирішили сюди вивозити. Є багато і тих людей, хто проводить ремонт, які повинні кудись видалити свої будівельні відходи з мішками, з цементом, будь-які це. Вони вечірком, напевно, чекають, мають вільний доступ сюди і вечорами звозять. Потім, звичайно, той самий екскаватор то все розрівнює. Подейкують, що у такий спосіб мерія готує собі чергову ділянку під забудову. Аби почути, чим керується міська рада, порушуючи вимоги чинного законодавства, ми звернулися до управління житлово-комунального господарства. Однак нам чітко дали зрозуміти, що без дозволу мера ані пари з вуст. Дякуючи керівнику прес-служби міськради, нам таки вдалося частково отримати коментар. На даний час проходить двомісячний благоустрій. У нас розроблені заходи і повністю всі суб'єкти господарювання, всі ОСББ, всі житлові будинки зобов'язані в обов'язковому порядку прибрати як прибудинкову територію, так і прилеглу територію. Однак є в нас нюанси. Деякі суб'єкти або деякі окремі громадяни вирішили, що можна це сміття, яке вони прибрали на своїй території, вивезти на території міста, створити сміттєзвалище. І зараз ми маємо біля 5 сміттєзвалищ на території міста, одне з яких є на вулиці Миколинецькій. Ми хочемо попередити всіх суб'єктів господарювання, а також громадян, що якщо ми зловимо людей, які возять сміття, тверді побутові відходи, на Миколинецьку або інші вулиці, а в нас вже є ці вулиці зафіксовані, то будуть відповідно притягнуті до штрафу, тому що конкретно говоримо, ніякого вивозу сміття на території міста заборонене. У нас для цього є міське сміттєзвалище, яке знаходиться біля села Малашевці. Щоправда, відповіді на запитання, чому міська рада не узаконює дану ділянку і не виконує вимог Держекоінспекції, ми не почули. З вулиці Миколинецької вирушили у напрямку Подільської. Складалося враження, що подорожуємо величезною сміттєвою клоакою, яка нічим не поступається Малашівецькому сміттєзвалищу. А таких на території Тернополя та його околиць чимало. В парку імені Шевченка, поблизу спортивного майданчика клубу «Динамо», відходить деревини на площі 16 метрів квадратних, об'ємом 16 метрів. По вулиці Білецька, поблизу спортивної бази «Буревісник», побутові відходи на площі 2,4 метри квадратних, об'ємом більше 2,4. На прилеглій території дальнього пляжу, вже десь в засобах масової інформації було, побутові відходи на площі 4,2 метри квадратних, об'ємом більше 2,52 метри кубічних. По вулиці Вербова в мікрорайоні Пронятин побутові відходи на площі 60 метрів квадратних, об'ємом більше 48 метрів кубічних. При в'їзді в мікрорайон Кутківці поблизу вулиці Золотогірської побутові відходи деревини на площі 46 метрів квадратних. Біля об'їзної дороги поблизу ресторану «Едем» побутові відходи на площі 5 метрів квадратних. На перехресті провулку Цегельних по вулиці Шептицького на площі 5,2 метри квадратних. На перехресті провулок Цегельних та по вулиці Шептицького біля річки Серед. По вулиці Шептицького під проїзним мостом через річку Серед. По вулиці Миколинецькій, це там, де ми зараз з вами були, це площа його, це ділянки 4500 метрів квадратних. Поблизу кладовища, це то, що ми зараз дивимося, площа 80 метрів квадратних. По вулиці Подільській. І це далеко не весь перелік територій, які повинна привести до порядку Тернопільська міська рада. Тим паче, що триває двомісячник благоустрою. Доволі часто чуємо вислів – чисто не там, де прибирають, а там, де не смітять. Це золоте правило повинна взяти на озброєння насамперед Тернопільська міська рада. Самими лише закликами європейським місто не стане. Але і це ще не все. Мандрівка центральними магістралями області взагалі шокувала. Що ж ми за люди такі? Сьогодні одягаємо вишиванку, йдемо до храму, замолюємо гріхи, а завтра плюємо у криницю, з якої п'ємо воду. А ще називаємо себе європейцями. У якому напрямку ми не поїхали б, скрізь одна і та ж картина.
Ось так виглядає узбіччя дороги на Львівському напрямку. Бачимо тут пластикові стаканчики, целофанові пакети, пляшки, усілякий непотріб. Як кажуть фахівці обласного управління автодору, це є наслідок діяльності людей, які мають поряд з цією дорогою дачі. І все сміття, яке в них накопичилося, зносять сюди. Це дорога, яка веде на Почапинці, а отут, з іншого боку, ми бачимо гори сміття. Комунальні служби не встигають прибирати побутові відходи, які вивозять і залишають на узбіччях жителі прилеглих населених пунктів та транзитні мандрівники. Тут люди возять. Самі тут живуть і самі вивозять, викидають кульки. А хто вивозить конкретно? Ну, їде машина, фух, викинули з машини і поїхав далі. Тобто всі люди так зроблять. А ми ходимо, прибираємо за ними. Такі в нас люди. Така ситуація робиться на всіх напрямках, любі дороги. На Львів поприбирали, на Залості таке саме робиться. На Збараж поїде, то саме. То в нас люди так живуть, хочуть так жити, так подобається людям. Тяжко вивезти на сміттєзвалище спеціалізоване. Ну, ми прибираємо, але що? От прибрали, там на початку вже коло КП вже є сміття, напроти цвинтаря. Все одно везуть, вночі везуть, день везуть. Нема нікого, приїхали, вивезли, поїхали далі. А ми мусимо. Наша робота така. Представник Тернопільського облавтодору Петро Вільчинський вважає, що місцеві жителі не могли вивозити сміття у таких кількостях. Отож, його походження пов'язує із заїжджими порушниками. Дивлячись на цей асортимент, можна сказати, що тут є повний набір всієї господарки, яка в кожної є і в подвір'ї, і в виробництві. І можна сказати, що сюди, певно, що звозять з Львова, тому що в основному таке людина, звичайна людина з села, такого собі не дозволить. Щоб в таких масових кількостях завозити будівельне сміття, памперси, шприци, дохлі кури, ну що тут тільки немає. І це центральна магістральна автомобільна дорога, міжнародний транспортний коридор і села Почапинці і Підгородні. Прямуємо у Козівському напрямку і вкотре переконуємося, що шляховики таки мали рацію. Натрапляємо на черговий Шанхай. Ми знаходимося на межі двох районів – Тернопільського і Козівського. Межа Тернопільського району по землях – права сторона більш-менш чиста від сміття. Ліва сторона, яка вже пішла до Козівського району, вся в смітті. Дане сміття повинна прибирати громада, яка поставила цю споруду. Тому що ця споруда на межі села і ставилась громадою. Урна. Села, я надіюсь, що це Ходачків. Ну, можливо, ставилися всі ці малі архітектурні форми і Козівською районною адміністрацією. Ну, тут різниці немає. Все рівно громада Козівського району. Магістральними шляхами місцевого та державного значення, а відповідно й узбіччями та так званими смугами відводу, опікується Тернопільський облавтодор. Отож, за коментарем ми звернулися до представників відомства, яке сьогодні обслуговує понад 5 тисяч кілометрів доріг, у тому числі понад 1500 державного значення. Що стосується утримування в екологічно чистому стані смуг відводу і узбіч, то ми сьогодні можемо чітко сказати, що узбіччя, самі узбіччя, от, автобусні зупинки, площадки стоянки автотранспорту, у служби вистачає сил, щоб щомісячно раз-два рази поприбирати це сміття і вивезти його на сміттєзвалище. Що стосується смуги відводу, всієї, яка у нас вздовж окремих доріг є під 30 метрів вліво-вправо, тобто 60 метрів загальна смуга відводу автомобільної дороги, то за час зимового періоду вона настільки засмічується сміттям побутовим, мішками, цементом, блоками, цеглою і іншими як будівельними матеріалами, так і відходами від них,
що сил у нас прибирати їх нема і не завжди. У нас є все те, щоб ми могли завжди вчасно прибрати за тими, хто висипає оце сміття. Тому ми щорічно використовуємо двомісячний благоустрій, який оголошується обласною державною адміністрацією. І там чітко написано, що робимо ми, а що робить громадськість і населення нашої області, організації, приватні підприємства. За кожним з них розкріплюються ділянки дороги. Особливо багато сміття накопичується на підходах до населених пунктів. Тут сільські ради і громади повинні проявити свою ініціативу, тому що все це сміття з Тернополя туди не довозиться. А це сміття накопичується буквально з тих будинків, які в зоні кілометра знаходяться в населеному пункті. Аби з'ясувати, куди дівають сміття селяни, беремо курс на одне з сіл Тернопільського району. Дорогою до Малого Ходачкова побачили величезні купи сміття на узбіччі дороги поблизу села Бірки. Складається враження, що місцевому керівництву взагалі начхати, що робиться у нього під носом. У Малому Ходачкові поцікавилися у жителів, як у них справи із видалення побутових відходів. Судячи з того, що побачили на одному з подвір'їв, не дуже. А скажіть, будь ласка, а що у вас тільки сміття на подвір'ї? Ви що, не маєте куди його вивозити? Ви були на свалці, там загорнена свалка. Не загорна. Що маю вам доповідати? Є, на то є голова сільської ради. Є, він відповідає за свалку. Я працював на цегельному заводі Малому Ходачкові. 7 місяців я робив там. Візьміть, будь ласка, покажіть там цегельний завод, будете їхали на початку. Мені не заплатили 7 місяців. І я скуплюю металолом, скуплюю все просто-напросто. І виживаю, існую. А я інвалід другої групи, я собі на таблетки заробляю, на цьому смітті. Односельці обурені витівками сусіда. Кажуть, що стягуючи додому усілякий непотріб, розводить антисанітарію. Погоджується з цим і місцева депутатка, однак скаржиться, що господар не реагує на зауваження. І робимо зауваження, і штрафами лякаємо людей. Так що я думаю, що це питання якось владнається. Почувши запитання про сміття, жіночка похилого віку відповіла коротко і зрозуміло. На городі закопуємо. Ну, а куди дівати? Поставити урни, щоб кидали, щоб нікуди не кидали, а потім їх знайдемо і воз. Буквально за кілька метрів від садиби господині ми зафіксували одне із стихійних сміттєзвалищ, куди селяни зносять побутові відходи. Та й нічого дивного, бо живуть у цьому керунку переважно старенькі, які й так заледве пересуваються. Та й підвода чи інший транспорт є далеко не у кожного, щоб вивозити побутові відходи на сміттєзвалище біля цегельного заводу, яке, до речі, також є несанкціонованим. Отам є яма, де колись копали глину наші предки з давен-давен. Поки що засипаємо її, ту яму. Всі возять, в основному, ті, що тут двоє живуть, сусіди, так би мовити. А віддалені ті? А віддалені не возять сюди. А куди? Я не знаю, бачу, фірами везуть десь далі в сторону цегельного заводу. Там якась яма є. А більше таких не знаю, звалищ. Аби поспілкуватися з сільським головою, ми вирушили до Малоходачківської сільради. Дуже в нас було багато стихійних сміттєзвалищ на території села, тобто на полях, в саду. Значить, після цього, це якраз рік часу теж було перед Паскою, ми підняли громаду, організували тих людей підняли, які мають частний трактор, погрузчики, машини, і ми, перш за все, зачистили стихійні сміттєзвалища. Значить, одне із сміттєзвалищ було оце тут, біля якого ми стоїмо. Значить, тут біля дороги, це була така негативна візитка нашого села при в'їзді, це все було в смітті. Це сміттєзвалище ми, як бачите, на сьогоднішній день законсервували. І для того, щоб навести порядок, позачищали, воно буде пересипане землею, проведена культивація, рекультивація. І
В зв'язку з тим, що в нас є цегельний завод рядом, і в нас є відповідно кар'єри. І ми вирішили це сміттєзвалище ще трошки далі від села віддалити, і воно неподалік розташовано там. На думку сільського голови, аби вирішити сміттєву проблему, треба переламати людську свідомість. Аргумент, звичайно, вагомий. Однак, з іншого боку, треба створити відповідні умови, щоб людям не доводилося самотужки вивозити сміття за сотні метрів. Селяни чудово розуміють, що час уже переходити до цивілізованих методів утилізації та збору побутових відходів. Однак кажуть, що організувати процес повинна сільська рада. В контейнері збирати те сміття і сортувати його, скажімо, тут на місці сортувати. Пластик до пластика і другий, те, що спалювати, спалювати вдома, в кухні тваринам готувати. А то, що не спалюється, то на вивіз. Назбиралося сміття в контейнерах. В якихось там період, чи тиждень, чи 10 днів вивізка сміття. Якщо то організує сільська рада таке, то було б добре. Висновок напрошується один. Якщо не припинимо забруднювати довкілля, погрузнемо у тому смітті по самі вуха, і ніяка Європа нам не допоможе. Тут кожен має почати з себе і подумати, що залишимо майбутнім поколінням. Десь є брак цієї культури, брак відповідальності, розуміння, що ми отримали цю природу, це все, що маємо довкола себе, це весь світ, як дар. Ми можемо ним користуватись, ми маємо на це право, але ми не маємо права цю красу нівечити. Ми не маємо права Божі дари нищити. І ми є відповідальності за це, як перед Господом Богом, так і перед майбутніми поколіннями. Серед різних гріхів, які людина може свідомо чи несвідомо учинити, є присутній і екологічний гріх, коли ми недбало ставимось до природи, коли ми неправильно використовуємо Божі дари, коли ми забруднюємо воду, повітря, все довкілля, коли ми нищимо Божі сотворіння. За все це є екологічна відповідальність, за все це є екологічний гріх. Ще одним з екологічних гріхів, за словами священнослужителя, є забруднення кладовищ штучною атрибутикою, яка завдає непоправної шкоди довкіллю. Ці всі пластикові квіти і вінки, вони спалюються. Ніхто їх не бере додому, ніхто їх не переробляє. Вони просто в такий безвідповідальний і дуже дикий спосіб нагромаджуються, поливаються якоюсь рідиною, яка швидко займається. І ці всі величезні купи згаряють, викидають в атмосферу надзвичайно велике число різних отруйних мікрочастинок. І це все воно вітром розповсюджується довкола. І птахи, і рослинність, і ми, люди, ми це приймаємо. Якщо воно потрапляє у ґрунти, то за декілька років з ґрунтовими водами воно повернеться до нас у наші крани з водою, у наші краниці, у наші джерела –